Слава Ісусу Христу, нігбензі похвальоний Єсус Христос. Навіки веку, амінь. Дорогенький наш і шановний ксіндзуню, ойцець Роман Лаба, наш провінціал Паулінський цілої нашої України. Разом з мамусею, бо так гарно склалось, що є в нас в гостях матуся моя, Януся, і ми хочемо вас, ойцуню, поздравити з Новим роком, з днем народженням. Кожен рік, 25 жовтня, це прекрасний день, коли ми Богу віддякуємо за ваше життя. Вітаємо вашу мамусю, вашого татуся, всіх родичів, близьких, знайомих, парафіян, наших паулінів з таким гарним ксьонцом. І дай Боже вам ласки Божої, здоров'я крепкого, щоб ви нам довго служили на радість костьола, на щастя кожної людини і збавлення, і теж для такої великої честі Божої. Поздравляю, отця, з днем народженням, бажаю життя, здоров'я, радості, благословенства, щоб Матка Боска охраняла своїм Духом Святим і допомагала вам в своїй капланській праці на довгі літа. І щоб ви жили, здорові були, і нас служили, і нас до Бога провадили. Добре, так що на віки віку, амін. А ми собі знаємо з отцем наш секрет. Шана Това, Хатіма Това, тобто тримайся мені тут хорошо. Так, але хто не знає, це з єврейської мови вітання новорічні, які говорять євреями, були з ойцем в Єрусалімі і таке чули. Так що, ойче, нехай Бог гарно запишеться своєю рукою в історії твого життя. Нехай добрий Бог через Матінку Божу і заступництво святого Павла Посніка тебе щиро і щедро благословляє, а також святий Роман і Серафін нехай опікуються тобою. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. На все добре, 100 літ без ремонту.